Важко робити подкаст у понеділок на той матч, який був ще в п'ятницю, бо вже із великими труднощами взагалі пригадуєш, що там відбувалося. Але ми пригадали, освіжили нотатки і мова зараз про поєдинок Шахтар-Полісся. Також ми ще захопимо перенесений матч Зорі у лізі конференції, топовий футбол в Англії і лише за вивіску топовий в Італії. Це подкаст UA Football Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали! Усім привіт! Шахтар Полісся 0-0 – це вже можна називати тест Поліссям. Нова українська класика, в першості нові лідери, нові учасники центральних матчів туру. І, звичайно, ми на це реагуємо. Згадайте, на Динамо теж записували на матч проти Полісся. І от, до речі, знаєте, якось я дивлюся на команду з Житомира і немає відчуття, що вона відпаде на дистанції. І я дивлюся на Кривбас, і таке враження в мене виникає. Anyway, давайте до гри. Якщо не брати до уваги погану для футболу зимну вже погоду, відповідне поле і відповідні травми коноплі та макуани, то вийшов робочо позитивний поєдинок. Шахтар вперше за 41 матч не забив у рамках УПЛ, хоча дуже старався, моменти мав, а Судаков майстерно вів гру. В свою чергу Полісся видало класний матч в обороні, а плюс Бойко, звичайно, відіграв на висоті у воротах. В атаку житоміряни також ходили, моменти мали, проте Шахтар в цьому плані дійсно був трішки ближчий саме до взяття воріт. Але Шальки та Різів не хитнулися на бік гірників. Загалом нічия, плюс-мінус, я вважаю, що справедливо. І, як вірно відзначив колега Роман Сенчук, атакувати простір в Гамбурзі і довбатись об автобус на, так собі, полі, на змерзлому відверто полі – це два різні види футболу або навіть спорту. Манчестер Сіті Ліверпуль 1-1, прекрасний матч, це ШПЛ, тут інакше не буває, найвищий рівень футболу. Чудовий темп, організація гри, злагодженість пресингу і навпаки стійкість команд до тиску. І знаєте, напевно, якби у Гвардіоли була можливість хоч якось відповідати взагалі на заміни Клопа, тому що 0-5, знаєте, за замінами тут вийшло в цьому матчі, окрім як двожильністю Жеремі Доку, то, мабуть, Манчестер Сіті б цей поєдинок виграв. Але у Пепа немає лави. І взимку шейхам потрібно вирішувати терміново цю проблему. Однозначно її треба вирішувати. Гвардіола дуже нервував після фінального свистка. Але що це було? Це дійсно реакція на слова Дарвіна Нуньєса? Чи злість через те, що в нього не було можливості вплинути на перебіг зустрічі? Замінами з лави? Питання поки без відповіді, але схоже, що ми її зможемо дуже скоро отримати. Говоримо сьогодні про центральний поєдинок у чемпіонаті Англії між Манчестер Сіті та Ліверпулем. Поєдинок, який довго всі очікували. І хотілося б більше всього побачити, що зараз може Ліверпуль, як він може грати, чи повернувся цей клоповський футбол, або все ж таки ще рано говорити, що там Ліверпуль возродився. Ліверпуль останні роки все ж таки лихорадило і досить таки сильно. Ми бачили, що команда не знає, як грати, у команди немає сильних трансферів, у команди не було реально апетитів до того, щоб виграти АПЛ, і ці всі проблеми просто накопичувались. В цьому ж сезоні все ж таки оновився центр поля і досить суттєво оновився. Так, ще є деякі питання по центру поля, особливо що стосується опорного півзахисника. Мені здається, що з Макалістера ліпити опорника це все ж таки до кінця незрозуміла ідея, тому що він не зовсім для цього підходить. І ми бачили по цьому поєдинку, що Макалістер взагалі менш швидкий для такого футболу Ліверпуля, ніж півзахисники, які взагалі грали за Ліверпуль. Хендерсон, який, ну, якого часто критикували за те, що, ну, як він бігає, як він там може тягнути якусь передачу, тягнути м'яч і таке інше, помилятися. Ось Макалістер ще менш швидкий. Чи зможе він спрогресувати в цій такій шкалі? Тому що мені здається, що це все ж таки, ну, таке бачення футболу, і він так завжди грав. Йому просто важко буде. Йому потрібно, щоб хтось був в опорній зоні, хто може бігати, прям бігати постійно. Що стосується Манчестер Сіті, то, в принципі, нічого дивного в складі і в їх розстановці не було. Хто не дивився останні там поєдинки Манчестер Сіті, може для когось і було щось нове, але, в принципі, ми всі вже всі звикли до того, що там Аканджі грає в півзахисті або в захисті.
захисті, а те, що Аке за Кенджі може змінюватись позиціями ситуативно і таке інше, і це все працює, і це все реально класно працює. Взагалі, те, на який футбол перейшов Гвардіола, мені здається, це те, що неможливо навчити відразу. Тобто, для того, щоб перейти на таку схему, слід все ж таки пограти досить довго 4-3-3 і вже потім послідовно, покроково вже переходити на таку схему. Тому що, ну, вона не буде працювати. Поки у вас не буде злагоджені ці всі зв'язки вже між гравцями, мені здається, це не буде працювати в будь-якому іншому клубі, якщо ви просто прийдете і захочете грати ось в такий футбол. І це круто, це реально круто. Що, знову ж таки, стосується Ліверпуля в цьому плані, то ми бачимо, що Ліверпуль кожні там 2-3 роки він просто з самого початку будується. І зараз така сама історія, подивимося, що з цього вийде, і взагалі, чи зможе Клоп повернути Ліверпуль до того ж швидкого футболу. Те, що я казав в самому початку, що хотів побачити від Ліверпуля. Я хотів побачити від Ліверпуля тої гри, яку вони могли запропонувати Манчестер Сіті там 4-5 років тому. Тоді, коли вони могли просто грати так, що Манчестер Сіті не знав, як грати в свій футбол. Тому що вони нав'язували саме свій футбол, саме без центру поля, саме швидкий футбол і такий, що хто більше заб'є, той і переможе. Це реально класний футбол, це крутий футбол. Але зараз ми бачимо, що Ліверпуль не може це зробити. І ось Макалістер, це є одною, мені здається, з причин цього. Я не кажу, що він поганий гравець, і не кажу, що в нього щось там не виходить, але він не може швидко розвернути атаку. І це, мені здається, проблема. Не може швидко відібрати м'яч, тому що він грає в опорній зоні. І теж це є така невеличка проблема. По всьому іншому, в принципі, ми побачили паритет, але Манчестер Сіті був все ж таки, як на мене, гостріше. Манчестер Сіті створив десь в половину більше моментів, напевно. Але якщо ми говоримо до моментів, то гра була більш-менш рівна. Все вирішували деталі. Перший гол – це помилка Беккера, і, як на мене, Алісон просто не повинен був, мабуть, так вводити м'яч. Він намагався дати передачу на Салаха, це зрозуміло, для того, щоб він втік. Але ось цей момент він, в принципі, все вирішив, що Ліверпуль вже просто був як в ролі наздоганяючого. Взагалі, можна сказати, що там і Собослай не доіграв, і Матіп все ж таки зіграв не дуже класно, але, якщо б не було першої помилки, не було б і останніх речей. Так, Собослай не зіграв так, але мені здається, Ліверпуль, коли купляв його, вони досить добре розуміли, що Собослай – це не гравець, який там бокс-то-бокс. Він не зможе там відбирати м'ячі там і там, і завжди викладатись на 100%. Якщо ви кажете про атаку, так. Але якщо ви кажете про те, щоб відіграти з гравцем до кінця, тут будуть питання. І ось вони і були. Але слід, мені здається, також відмітити Аке. Те, як він обіграв, те, як він віддав передачу, це круто. Це реальний клас. Круто побачив як Холанда, так і взагалі те, що є там такий коридор. Матіп не дограв. Я вважаю, що Матіп не дограв. І взагалі там Ван Дейку не було сенсу вже перекривати, тому що вже було програно цей таймінг, який слід було стартувати. Все. Після того, як Матіп вже відпустив Холанда від себе на 3 метри, це вже було зрозуміло, що Холанд як мінімум отримав шанс. Так, ми всі знаємо, що Холанд не забиває частіше всього грандам, і це проблема. Я не кажу, що це проблема в плані для Холанда або для Манчестер Сіті, але це проблема є невеличка психологічна, мені здається, з тої точки зору, що все ж таки Холанд сам це розуміє, що грандам він не так часто забиває, як хотілося б. І тому все ж таки це може і на нього повпливати. І взагалі, якщо ви подивитесь на удар, який він зробив, це не типовий для Холанда, там такий м'ягесенький удар, так, в кут, але не дуже сильний. Холанд взагалі-то, якщо б'є, то там аж сітка рветься. А тут все ж таки було не так надійно, можна так сказати. Але помилка є, 1-0, все. Манчестер Сіті і далі створював моменти. Доку, я не можу сказати, що возив Арнольда, але все ж таки він все робив для того, щоб Арнольд не почував себе досить розслабленим. Тим паче, що ось особливо в другому таймі вже і Матіп не міг там стримувати Доку, і Доку досить легко обігрував вже захисника і створював моменти.
І це все ж таки могло вирішити долю поєдинку. Але все вийшло не так. Забив Ліверпуль, забив, ну я б не сказав, що типовий для себе гол, але все ж таки всі знають, як б'є Арнольд, і ну, мені здається, майже будь-який футболіст з тої позиції не забив би. І не зміг би пробити так само, майже без замаху, і так чітко, так швидко сунути м'яч саме у ворота. Едерсону нічого не залишалося, що йому треба було робити. Він наскільки зміг, наскільки пригнув, все. Він не зміг би нічого більше зробити, як на мене. Тому крутий гол, класний гол. І якщо ми там подивимось після поєдинку, там говорили, що Арнольд все ж таки провів непоганий поєдинок. Але, ну, мені здається, якщо б він не забив цей м'яч, то до нього питань було б, ну, дуже багато. Все ж таки Арнольд не захисник. Мені здається, його слід переробляти в опорника для Ліверпуля, а вже на правий фланг когось шукати, якогось саме захисника. Не такого атакуючого, напевно, але який буде надійно грати. Тому що все ж таки правий край у Ліверпуля, він є слабким вже років 7. Що стосується взагалі гри, мені здається, Манчестер Сіті все ж таки був більш сконцентрованим в якихось моментах. Ліверпуль не зміг просто нав'язати свою гру без цього центра поля. І Манчестер Сіті міг вигравати перемогу, як на мене, але трішечки не пощастило там з моментом і Холанда, і коли пробивав Альварес, там було метрів, я не знаю, 12, напевно, але він не зміг лівою ногою нормально пробити. Ну, тому Ліверпулю і пощастило, але з іншої точки, з іншого боку, я пам'ятаю, як всі інші грають на Етіхаді, і тому, в принципі, така гра Ліверпуля на Етіхаді, вона є нормальною. Це є, в принципі, нормально, що команда зіграла від оборони, як змогла, створила моменти, зіграла в нічию, це непогано. Для них це реально непогано. Поки що Ліверпуль не набрав таку ходу, щоб прям давати бій Манчестер Сіті і, ну, вигравати прям усі показники там по ударам, по володінню м'ячем і по рахунку, що найголовніше. Маккабі Тель-Авів Зоря 3-2, перенесений матч третього туру Ліги Конференції. Знаєте, чуда не сталося і чуда вже не буде. На 99,9% кампанія в Єврокубках для Зорі цього сезону завершена. А враховуючи, де команда зараз перебуває в УПЛ на дні турнірної таблиці, хоч і має там якісь матчі у запасі, і мені тут згадується приклад Динамо, яке теж мало якісь матчі у запасі, і чогось в нього не вийшло, то я не думаю, що і тут це може допомогти. Так от до чого я веду? Наступного сезону ми її не те, що в Єврокубках можемо не побачити, навіть у тій самій УПЛ теж можемо Зорю не побачити. Після 4 зіграних матчів, 6 на першому місці Гент у групі, там 10 очок, за ним Макабі, у якого на бал менше, у Зорі 4 очки, у Брейдабліка 0. І таким чином тут два варіанти, за якими українській команді вдасться вийти з групи. 2 перемоги над Гентом і Брейдабліком, і 2 поразки Макабі у зустрічах з тими ж командами, або сподіватися на 2 поразки Гента із українцями та Макабі. Знову ж таки, брати 6 очок в останніх матчах. Ну, схоже, тут все доволі по Зорі зрозуміло. І по грі, і по результату. І в мене інші питання, я їх буду зараз задавати. А тепер давайте про гру, звісно ж, поговоримо. Чисто от по епізодах достатньо пройтися. Моменти з голом Макабі на 37-й хвилині. І скасований через офсайд цей гол був. Абсолютно ж пощастило, що положення поза грою, бо Батагов взагалі не викупив, як треба діяти в тому епізоді. І я, чесно кажучи, велике питання, тому що це, ну, це щось з рівня дитячої школи. Ось, ну, гол Макабі у роздягальню, чисто безконтактний футбол, якийсь вийшов в тому епізоді. Я б сильно не звинувачував Турбаєвського, це, звичайно, досвід для нього, але удар надзвичайний. Там захисники стояли, курили, дивилися, казали, там, хлопче, давай бий, пробивай. Андерсон Джордан, зокрема, 55-й номер, така статура, він вже запам'ятовується з матчу в матч мені. Ну, удар за Хаві, я повторюся, там просто геніальний. А другий гол, зрізка чурка, ну, це збіг обставин, і, звичайно, це брак. Можна було, в принципі, цього браку уникнути. Йшла неточна передача. Вона йшла доволі довго. Там нікого не було за спинами. Там був за спиною чурка ще один футболіст Зорі. Ось, ну, треба було швидше головою крутити і не на прямих ногах стояти.
Турбоєвський теж там не надто впевнено зіграв у тому епізоді, але чи можна його звинувачувати? Навряд чи. Скоріше, ні. Третій гол. Знову. Мишньов виходить на заміну, дивиться футбол, вмикається в останній момент, вже в свинячий голос там стелиться у підкаті. Вже при 3-0 Зоря поперла, звичайно, вона навіть забила двічі, і дійсно непоганий в той момент епізодами футбол продемонструвала, коли вже Маккабі зрозумів, що результат зроблено, він кинув грати, він дав грати Зорі, проте для Зорі там вже було занадто пізно, зрозуміло було, що там третій вона не заб'є, що вона ледве два ці забила. І треба було намагатися хоча б грати так до того, як пропустили 3 голи. От що сказати по грі. Але останнє питання, ключове у цьому блоці, вже мною анонсоване. У керівництво Зорі є плани щодо тренера? От поясніть мені, як рятувати цей сезон? Все ж дуже погано. Окей, історію з Кривенцовим вони закрили. Вийшло якось як на мене, несправедливо. Чи сам пішов, чи через конфлікти з Гереро, який це йому солять, а сказати важко. Але, anyway, зараз потрібен тренер Зорі. З ідеєю, бо інакше... Благословення Ювентуса, що у нього як є, за благословення для Інтера, що у нього є Лаутаро. Голи якісь дуже вийшли схожі в цьому матчі, в обох випадках простріл з флангу, замикання у штрафному майданчику, але, звичайно, те, як Мартінес винирнув зі спини Гаті, це жодного разу не те, як просто Влахович взяв і щічку підставив. Спочатку там Лаутаро Мартінес в одну сторону зробив рух, поки Гатті розвернувся, аргентинець вже в іншу, і, як кажуть у народі, відправив форвард Інтера захисника Ювентуса за пивом. Гарна трансформація у Лаутаро. Це капітан, це лідер, це вже, це завжди, звичайно, був гравець топ рівня, це зрозуміло, але він нагадав про себе знову, про цю праймову версію, бо до чемпіонату світу цей гравець був лише блідою тінню самого себе. І от поступово він набрав і повернувся на цей звичний для нас рівень. Щодо гри детальніше розповість, звичайно ж, Саша. Інтер хоча б пішов виривати під кінець перемогу, але, знаєте, все так спокійно, ніхто паритету не засмутився, щось от якось все сприйняли, як так воно і повинно бути. В АПЛ, після того, як Манчестер Сіті та Ліверпуль розійшлися миром, все ж таки страсті закипали, а тут що? Наступний поєдинок, про який ми поговоримо, це центральний поєдинок у чемпіонаті Італії між Ювентусом та Інтером. Поєдинок, який, напевно, повинен був показати, хто з цих команд зараз є більш таким лідером, хто може нав'язувати свій футбол і хто є більш стабільною командою. Але після поєдинку можна вже сказати, що це був, напевно, найгірший поєдинок, який я взагалі бачив, в плані того, що після 30-ї хвилини до 80-ї, мені здається, я не знаю, рази 4 зміг заснути. Тому що, взагалі не цікавий футбол. Просто одна боротьба в центрі поля. Взагалі без моментів, хоч якихось. Тобто, взагалі було не цікаво на це дивитись. Якісь дальні удари або дальні навіси були там метрів 60 до воріт. Взагалі не було зрозуміло, що команди хочуть продемонструвати після тих голів, які вони забили на початку поєдинку. Чесно кажучи, такий футбол я не дуже люблю дивитись і взагалі не знаю, кому це подобається. Напевно, італійцям, які звикли до цього футболу, особливо який був там 20-30 років тому, коли просто в центрі поля рубка, а далі що буде, то буде. Може буде один гол, а може його не буде. Якось так було. І мені здається, якщо ми дивимося цей увесь поєдинок, то, напевно, єдине, що слід відмітити, що Інтер був трішечки сильніший. По-перше, Ювентус грав вдома, Інтер грав на виїзді. І все одно Інтер виглядав більш стабільною командою. Інтер виглядав командою, яка на початку поєдинку точно знала, що робити для того, щоб забити. Як вони проходили центр поля, як вони атакували, хто куди вбігав. Це все було класно зроблено. І навіть, якщо ми візьмемо голи, які були забиті, то Ювентус забив все ж таки після помилки від захисника Інтера, Дюмфріса, тому що так приймати м'яч
Ну, чесно кажучи, я не знаю. Ти приймаєш м'яч так, що форвард Ювентуса зміг повернутись, відібрати в тебе м'яч, віддати на К'єзу, прискоритись і забити гол. Ну, тобто, це проблема саме Дюмфріса була, тому що там ніхто більше йому не заважав. Якщо ти так приймаєш м'яч, то будь готовий, що команда може пропустити із-за тебе. Тим паче, що ти приймав так м'яч ще й в центрі поля, і не повернувся, і не накрив Влаховича. Ну, взагалі нічого не зробив для того, щоб хоч якось виправити цю ситуацію. Хоча б свалив вже на там К'єзі. Ну, хоч щось треба було робити. Але такого нічого не було, тому 1-0 Ювентус повів в рахунку. Хоча до цього Інтер був реально виглядало так, що Інтер заб'є як мінімум один гол. Ну, тобто там не було прям дуже багато моментів, але ми бачили, що Інтер створював ці моменти. У Ювентуса, ну, майже нічого не було до першого голу. І, ну, майже відразу, можна сказати, забив Інтер, а ось гол Інтера був взагалі інший. Гол Інтера був, ну, настільки показовим з тої точки зору, що атака почалася від голкіпера. Від голкіпера, тобто ніяких помилок, які би спричинили цей гол, від Ювентуса не було. Ну, якщо ми не беремо помилки в захисті в плані того, як команда захищається. В плані не було індивідуальних помилок ніяких. Команда просто розпочала свою атаку через фланг. Класний пас від Барелли потім був. Все це було реально, ну, класно зроблено. Тобто ось ці декілька пасів, потім передача вже на Мартінеса, і Мартінес забиває. Ось це класно. Ну, це реально круто було дивитись. І коли Інтер забив, я подумав, так, ну, напевно, Інтер зараз піде в атаку, Інтер зараз повинен забити, але ні, Інтер не пішов в атаку. Все, після голу дві команди почали просто грати від оборони. Трішечки оживив ситуацію, ось цю всю Квадрадо, коли вийшов на поле. Але все одно, навіть з тим, що він вийшов, все одно нічого глобально не змінилось. Моментів як не було, так і не було. Тобто були якісь там удари здалеку, дуже здалеку, якісь намагання створити щось, але в принципі більш нічого ми не побачили. Просто, ну, якщо ви бачили два голи, після цього можна було вимикати телевізор, тому що, ну, все, футбол закінчився. Ми не бачили нічого такого, щоб можна було там сказати, що тут ми побачили те, тут побачили це. Ні, просто такий італійський футбол, який такий сухий. Без моментів, без якоїсь гостроти хоч якоїсь. Взагалі нічого не було. Тому для Ювентуса це непоганий результат, в плані того, що вони могли пропустити більше. Для Інтера це теж непоганий результат, в плані того, що вони грали на виїзді і вони не відпустили Ювентус, тобто там не програли йому. Якщо б створювали моменти трішечки з силами і потугами, але не просто сиділи там в півзахисті. І, напевно, результат він закономірний, тому що якщо ви не хочете забивати, то голи навряд чи прийдуть. Звідки від киля ви їх просто не чекаєте. Ми побачили просто такий сухий футбол. Але для команд це не є поганим, тому що вони просто залишились на тих місцях, на яких були у турнірній таблиці. Це був подкаст UA Football Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся такою платформою, там, де можна щось протиснути догори, 5 зірочок, палець вверх, залиште відгук, то обов'язково це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту. Тут, як завжди, не потрапляйте у положення поза грою, друзі, та бережіть себе. До нових зустрічей!